Про перебіг антитерористичної операції сьогодні перед депутатами у Верховній Раді доповідав міністр оборони Михайло Коваль. На питання комуністів, коли припинять польоти військові гвинтокрили і літаки в районі АТО, він відповів так. Бойові самоліти і вертольоти будуть літати до кінця антитерористичної операції. Вооруженные силы Украины делают все для того, чтобы ни один мирный гражданин, ни один человек, который не носит в руках оружие, не пострадал. Если бы было наоборот, Славянск давно был бы уже наш. Сама антитерористична операція, за словами міністра оборони, відбувається за планом. Ротації військовослужбовців, задіяних в АТО, не буде. Долучено всіх сил і засобів, зокрема, для прикриття східних кордонів держави. Щоправда, у міністерстві викрили факти фінансового зловживання посадовців, які відповідали за розподіл коштів для армії. Їх уже усунули від роботи, а справи передали до прокуратури. А Турчинов доручив Кабмінові вдвічі збільшити витрати на харчування військовослужбовців. Окрім того, ми говорили з профільним комітетом парламенту щодо, все ж таки, це стосується саме десантників, спецназовців, щодо значного, я підкреслюю, підвищення зарплатні тим, хто саме веде бойові дії під час проведення антитерористичної операції.